пішли добровольцями з братом, з другим братом, з Відькою. Попали в 95-ту, напросилися самі. Тоді було ВДВ, зараз ДШБ, 95-та бригада. Ну, так і от воювали рік часу практично. Так і так би прийшла повістка. Тут дивитися, як молодіж, як люди гинуть, направду, тяжко. Ну, це тяжко. У нас залишилося 6 чоловік з роти, старіки наші. Піски, Дебальцева, аеропорт. А це я вже і не пам'ятаю. Тих всіх сел, тих всіх городів. Попасне, гранітне. Україна як не є одна, хтось мусить бути. Там бабки, скільки от, до людей приходиш, пайка даєш, бабуля, вони бідні плачуть, руки цілують. Є такі, що показують, дулі тикають, є всякі. В основному то в Маріуполі там ще люди плакали, щоб сказати, що тільки ви не виривали, щоб сталися там. Постоянно то тільки вийдеш. По три тижні, не знімаючи ні берці, ні одежі, ні бронежилета, живеш у ямі, в окопах. Треба вийти в туалет, боюся, до снайпера стріляє. Них автомати вже з глушителями йдуть. І стріляєш, не знаєш, звідки він стріляє, його не видно. У них і оптика є. Вони в першу чергу йдуть хороші радіостанції. У нас от в перший рік то була проблема вже з радіостанцією. Саме хуже. Бо не знаєш, як до кого зв'язатися, з ким зв'язатися. І їдеш, не знаєш куди. Заїхали 15 кілометрів, ні. Далі, з 12 кілометрів в Росію вже попали. До Російської Федерації. Це ми головне, що живі. Нам, слава Богу, з Відькою братом, нам везло постійно. Не знаємо, чого нам везло. Ми мудрялися за танками бігати. Доганяти, танки ловити. Людей, які бачать цих трупів, того всього. Маєш просто от, дякувати людям, а то люди, що кажуть. Ми теж, кажуть, свічки ставимо, в церкву ходять і всі моляться. От ми вижили. Там нічого цікавого нема. Там нічого не може вразити. Там тільки треба, якщо хочете, треба стріляти і відбуватися, воювати. От і все. А саме що обідно, то коли приходять, привозять волонтери, і то від дітей, оці оберіги, от і все. То больно. Що діти за останні збираються, то саме кіло школа Брезуківська, купили ті чоботи. Ти бачиш, не поїхала рота, і вернулося пару чоловік. А вони покупляли на цілу роту. Ти що слався, 24 пари. Оці остатки, які були. І кажуть, зробив фотографії, типу, що ти вручаєш. Кажу, кому вже вручати, вже нема нікого наших.